Польща та Данія обговорили можливість створення залізного купола над територією Європи, це обговорювалось під час зустрічі прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска з його данською колегою Мете Фредеріксом. Нова система протиракетної оборони має захищати європейські міста від повітряних атак у разі виникнення повномасштабної війни. Туск зауважив, що нещодавній напад Ірану на Ізраїль підкреслив важливість такої оборонної системи. Він також наголосив на співпраці між Данією, Німеччиною та Великобританією в рамках Європейського Союзу для створення системи протиракетної та протиповітряної оборони. Я радий, що пані прем'єр міністр позитивно сприйняла мій намір приєднати Польщу до цього проєкту в Європі, заявив Туск. Залізний купол це система протиповітряної оборони, що призначено для перехоплення і знищення ракет і артилерійських снарядів малої дальності. Ізраїль єдиний у світі, де ця система ефективно використовується на національному рівні. Розвиток оборонної промисловості став важливим питанням для Європи в контексті подій в Україні та потреби надання допомоги країні. Недавно Єврокомісар з питань внутрішнього ринку Т'єррі Бретон запропонував створити фонд на суму 100 мільярдів євро для розвитку європейської оборонної промисловості. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!